Постійні відвідувачі учні 2 Б-класу школи номер 3 колегіуму активно долучилися до розважальної ігрової програми, яку працівники Центральної бібліотеки для дітей організували до Дня захисту дітей. Цей день був наповнений цікавими пригодами та яскравими враженнями завдяки організації дитячих свят «Ультрафіолет». Зустріч з героями улюблених мультфільмів та комп'ютерних ігор «Скаєм», «Барбі» та «Кріпером» захопила дітей, подарувала їм чудовий настрій та перенесла в чарівний світ казки. Маленькі відвідувачі з захопленням брали участь у шоу мильних бульбашок, грали в активні ігри та змагалися в конкурсах. А теплі обійми та фото на згадку з друзями залишили незабутні спогади про цей чудово проведений час в бібліотеці.